Діана Кресинська – викладачка кафедри економіки, планує вакцинуватись 16 вересня. Раніше не могла цього зробити, організм був ослаблений після хвороби. Для жінки не принципово, якою вакциною щеплюватись. Всі вакцини, вони не пройшли третю хвилю, скажімо так, перевірки. Тому я вважаю, що всі вони є однаково нормальними, а те, що там рекомендують чи Pfizer, чи якось іншу, я думаю, що це все-таки, ну, скажімо так, як розрекламовані якісь речі. А тому, яка буде, такою буду вакцинуватися. В березні першу, в червні другу дозу вакцини AstraZeneca отримала вчена секретарка університету Вікторія Чорна. Я вирішила вакцинуватися тільки тому, що я вважаю, що все ж таки це є якийсь захист людини від ковіду, який буде, ну, наступного разу, да, який можна отримати і перенести. І також на рекомендацію лікарів, які казали, що якщо ви вакцинуєтесь, то у вас, якщо ви захворієте, то це буде вже знову ж таки легка форма, а не тяжка форма, для того, щоб все ж таки забезпечити собі своє нормальне здоров'я. Ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко говорить, що зробив правильно, заборонивши невакцинованим виходити на роботу. Минулого року від ковіду померло 4 людини з університету. І більше ризикувати життям викладачів і студентів не хоче. Якщо викладач хворий, то потім скажуть, як Клименко допустив хворого викладача в аудиторію. Поки, так би мовити, але де підтвердження, що ти здоровий, що ти маєш право зайти в аудиторію, де знаходиться там 30 студентів в одній кімнаті. Тому я не хочу на себе брати таку відповідальність, щоб пустити в аудиторію людей, які можуть бути джерелом захворювання. У нас є наша поліклініка, в якій це все вводиться в комп'ютер, все відомо. Ну, сьогодні це абсолютно видається на руки паперовий сертифікат про вакцинацію. Приказ ректора Чорноморського національного розпорядження ректора національного університету про недопуск своїх працівників до виконання обов'язків під приводом вакцинації. У кого її не буде, того не допустять до роботи. Скоріш за все, він посилається на постанову Кабінету міністрів України номер 954 від 13 вересня 2021 року. Я допускаю, що він, посилаючись на це розпорядження, вважає свої вимоги законним. Але справа в тому, що недопуск працівників передбачається статтею 46 Кодексу закону про працю, яка визначає, що працівники не допускаються до роботи, якщо вони в алкогольному або наркотичному сп'янінні і так далі. У нас обов'язкова вакцинація не передбачена законодавством, вона є добровільною. Тому, прикриваючись деякими нормами законодавства і примушуючи працівників своїх вакцинуватися, це є не зовсім законним. За словами заступника начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Олега Бабіна, вакцинація є добровільною. Втім, згідно постанови Кабінету міністрів України від 13 вересня 2021 року, щоб працювати у жовтій, помаранчевій карантинних зонах, має бути не менше 80% вакцинованих працівників. 16 та 17 вересня на базі університетської поліклініки вакцинуватимуть викладачів. Станом на 15 вересня щепилося 57% людей. За словами Леоніда Клименка, на ранок понеділка 20 вересня має бути вакциновано 80% працівників. Якщо цифра буде меншою, університет може перейти на дистанційне навчання. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.